Одна людина загинула і двоє травмовано внаслідок аварії, які трапилися в Тернопільській області у неділю 14 жовтня. В обідню пору поблизу села Коханівка Зборазького району автомобіль Volkswagen Golf зіткнувся з автобусом маршруту Рівне-Чернівці, в якому було 5 пасажирів. Водій автомобіля Volkswagen Golf не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив здійснення з автомобілем Mercedes-Benz, який здійснював маршрутні перевезення. В результаті аварії травми отримав 27-річний водій Volkswagen та один із пасажирів автобуса. А от летальний наслідок мала ДТП неподалік села Івашківці. Близько 19-ї години цього ж дня водій ВАЗ-2110 під час розвороту зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2108. Внаслідок автопригоди 21-річний молодик, який був за кермом ВАЗ-2108, помер у лікарні. Тому інспектори просять водіїв бути уважними під час таких маневрів. Вибираючи швидкість руху, здійснюючи маневр розвороту, обгону, повороту, впевнитися, що даний маневр буде безпечним. Ще однією смертю, але вже через втому водія, завершилося ДТП на Зборащині. На шляху Тернопіль-Кременець. За версією ДАІ, втомлений чоловік, який їхав із сусідньої області, на мить втратив контроль над своїм авто. У результаті Peugeot Expert виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із вантажівкою ДАВ. Від отриманих травм 42-річний чернівчанин загинув на місці події. Як нагадують автоінспектори, вирушаючи в далеку дорогу, автомобілістам варто пам'ятати, що при перших проявах втоми краще зупинити рух і перепочити, адже затрачені на це кілька хвилин ніяк не вартують людського життя.